Полковник Віконський пройшов спеціальні підрозділи поліції на початку 2000-х років. Присаджуйтесь теж, полковник. На початку 2000-х років і займався спеціальною роботою. Працював в підрозділі «Беркут» на Франківщині. І достатньо ефективно працював. На 2014 рік, на січень місяць, він працював заступником командира роти. 24 січня відбув Івано-Франківськ. Перший їде на схід з першою командою новоствореною. Акція протесту, власне, за те, чи збереглися цінності прозорих публічних обговорень, чи якби буде узурповуватися вся система в цілому, так, і чи будуть кулуарні закриті призначення. Ми проти цього. Так як сьогодні відбулося, то сказали, ми собі вирішили, чому ми вирішили там носити якісь моральні оціночні судження. Ви з цим можете погоджуватися, можете ні, але є наказ. От всі пояснення, які були.